прийшло до нас в цю липневу пору свято праці, свято велиші людської, свято обжинок. Доброго дня вам, творці, небувалого світлого дня. Вінцем хліборобської праці називають жнива. І це справедливо. Всі сили віддає хлібороб для того, щоб не загинув марно вирощений урожай. Щоб збагатив він рідну Україну. Щоб заможнішими стали людські оселі. Бойовики ВСП «Дружба», фермерського господарства «Самагро», ТОВ «Агромлин». Раді вас бачити на нашому святі. Вже третій рік поспіль наше підприємство, ці три підприємства, стараються залучити жителів, які довірили свої паї, гостей і всіх жителів Наріжанської сільської ради до нашого свята. Ці наші підприємства вже закінчили першу, мабуть, саму важливу стадію обжинків. Зібрали зернові ячмень, пшениця. Урожай отримали непоганий, тому стараємося, щоб радістю з цією поділитися і з усіма вами. Тому що понад 40 чоловік довірили свої паї, свої земельні ділянки цим підприємствам. На їх земельних ділянках ми отримали непогані врожаї. Хочеться сказати спасибі всім тим, хто прийшов до нас зараз на це свято. Значить, пайовики у нас отримують земельні, верніше, талончики такі, запрошення. Вони ж і лотерейні білети, вони ж і оцінюються в 100 гривень, можна скупити овочі, фрукти, магазин. Шашлики, це пайщики мають право. Діткам безкоштовно організовували ці три підприємства атракціони. Тобто можуть дітки туди піти погуляти. Буде каша, юшка. Благополуччя у нашій дружній українській родині. Щоб життя ваше було таким щедрим і величним, як цей коровай. Щасти усім при здоров'ї, хліб спожити та на новий заробити. Складають, де взялися.
на глаза, я цела вам, і маленька то. Я їх так хочу зажить тепло, но белые розы. Боже, на глаза, я цела вам, і маленька то. Тебе зовуть? Вітя. Зовуть його Віктор. Віктор, ти в школу ходиш? Так. Да? А який клас? Будеш у третій вже переходить. Значить, ти букви знаєш, читати вмієш? Вмієш? Ти і писані читаєш, і печатні букви всякі. Ну, для того, щоб ти не будеш дивитися, хорошо? Будеш мені допомагати? Тож давай, будеш виступати в мене, як ото знаєш, кописткою. Це гарні. Це тобі? Ти, мабуть, рибачка на ріжі. Перва на селі. Перва на селі рибачка. А що вона ловить? Усе підряд? Клави. І всіх підряд? Ой, гарні нитки. Можна і чоботи підшити, і тапочки, і сітку, і тірі, все можна зв'язати. І так, розігруються кольорові капронові нитки. Дуже товсті, гарні. І так, Віктор. Мішай. Давай, цьоп, Віктор, перемішуй, гарно. Віктор, ти будеш мішати, поки я буду говорити. А тоді скажу тяни. Гарно? І так. Отримує теж його ці нитки. Жителька села Наріжжя Єфросинія Григорівна. Різун, кажуть. Різун чи Ридун? Різун мені підказує. І знову ви. Оце дивіться, ти ми будете трусишить, а це ми як дірі в'язати. Так що ми зараз з вами розіграємо такий набір ножів, та навіть ножниці є. Якщо окунь, можна те все обрізати, що колиться. Аж із семи найменувань тут куча ножів, ножниців і ще всяких причандалів. І ми зараз з вами знаємо, хто ж отримає такий дуже і дуже гарний набір. Так, Вітя, давай гарно тасуй, тому що призи вже пішли дуже дорогі. Кожний хоче їх отримати. І так, стоп. Витягуй. Хто туди витягує? І ножі отримає Олександр Іванович. Є Тарас Григорович, а у вас Олександр Іванович. Шевченко! Де? Шерстяний плед. Для того, щоб як піти на рибалку, можна вкритися було. Можна самому вкриватися, а можна вкриватися з кимсь. Плед, бачите, як я вгадав, із шерсті. Розмір прямо 130 на 170. Ну, вдвох можна, якщо в два яруси лягти. І зверху вкритися можна. І ми зараз оприділимо, хто ж отримає плед і буде ним сьогодні укриватися. Може сам, а може з кимось. Вітя, давай. Час іде. Бо зараз, мабуть, корови скоро йти. Що? Ви самі вкриєтеся? Так. Стоп, Вітя, давай. Витягуй. А ми зараз узнаємо, чи ви, чи хтось отримає. А отримає його Наталія Миколаївна Пінчук. Буде укриватися тим пледом Наталія Миколаївна Пінчук. Так що, якщо буде холодно, можете укриватися. І нарешті ми розіграємо головний приз.
А що ще грає? Ну давайте вже з машину розіграємо. Як кухає? Камаза! Прицеп од нього. І так, розіграємо головний приз. Це праска. А плюс клас. Це вона із тим, з відпарником. Так що можна... Та навіть імпортна, виготовлена в Америці. Опа, Європа нам допомагає. Тож зараз ми оприділимо. Вітя, давай. Гарно там перетусовую всі карти оті. Гарно, гарно. Говорять двома руками. Можеш двома, можеш і сам залізти туди з ногами. Давай, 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 давай. Крути, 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 крути. Стоп. І тепер... Ух ти. Праску отримує жінка. Опа, ну ні. Валентина. Хто, хто? Точно, Валентина Олександрівна Петь. Петько. Петько чи Петьку? Петько. Вибачте, якщо не правда. Тож давайте гучно аплодуємо жінці, яка отримала суперприз. Праску з відпарником А плюс класу. А там є гарантія. 3 роки. Кого? Ну якщо чоловіка нею бить, то може її день не витримає. А якщо гладить тільки білизну, то вистачить.